якщо якісь питання до головного слідчого, до головного секретаря, ми слово для привітання надається голосу. Увага учасникам, будь ласка, Горбатьків і тренерів на те, що фотографування і виборів нашого обов'язку не заважає знаменного обов'язку. Позначені факти здати в банки. І так, будь ласка, приготувалися до початку туру. Привітали ваших суперників, потиснули одне одному руки. Всім гарної гри. Тур починається. Хорошо.